Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. У Києві біля Верховної Ради відбувається мітинг «Ні продажу землі іноземцям». Акція розпочалася о 8-й годині. Вона стосується законопроекту про обіг землі. Люди виступають проти продажу української землі компаніям, які мають іноземний капітал. Також хочуть зменшити площу землі, яку може придбати одна людина чи підприємство. Про це повідомив голова Ради сільськогосподарських виробників Тернопільщини Микола Пилипів. На території Тернопільщини майже 1,5 мільйона гектарів – це землі сільськогосподарського призначення, повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. Як жителі Тернопільщини ставляться до створення ринку землі, дізнавалася Соломія Струс. Ми зараз у Товстолузі. Це село належить до Великогаївської громади. На території села є землі сільськогосподарського призначення. Також тут є фермерське господарство. Орес – чоловічок, живе у Товстолузі. Він має пай, розповідає, землю продавати не хоче. Необґрунтована ціна не відповідає, то конкретно ж ні. Хочеться щось так скоро ж дітям залишити, щоб мали щось. Чоловік показує свою землю. Йому належить 2,7 гектарів. Пай в оренду не здає, обробляє сам. Цього року посадив кукурудзу. Своєї техніки ще немає всієї, щоб було, але ризикнув. Що буде, от результат трошки є, але ще надіюсь, що ще погода посприяє, вона достигне і беру урожай непоганий. Юрій Березовський – аграрій. Має у Товстолузі фермерське господарство. Його підприємство орендує більше 3,5 тисяч гектарів землі. Я за ринок землі, але щоб була дійсно підготовлена нормальна законодавча база, яка має мати підґрунтя, щоб власником цієї землі залишився українець. Великогаївська громада має понад 11 тисяч гектарів землі сільськогосподарських угідь, розповіла заступниця голови Великогаївської сільської ради Галина Кравченюк. Майже 7 тисяч гектарів перебувають у власності пайовиків. Це є землі, на яких на сьогоднішній день накладений мораторій, і вони перебувають в основному в оренді. Майже 3 тисячі 337 паїв на території нашої громади обробляють наші місцеві фермери. Ну і майже 4 тисячі гектарів землі – це є землі сільськогосподарського призначення, але це є городи, також це сінокоси, пасовища, які перебувають в комунальній власності. Житель Великогаївської громади Микола Дорош має 4 гектари землі. Здає її в оренду аграрію. Каже, подумав би про продаж, якби ціна землі в Україні була вищою. В нас лишилася тільки одна земля, яка має свою ціну, розумієте? І зараз, на даний час, її продати, в мене є діти, внуки, буде що їм лишити. Тому що продати землю, по-перше, якби її оцінили, ту землю, належним чином, то ще можна думати щось, розумієте, а ближайшим часом категорично проти того. Представник соціологічної асоціації України на Тернопільщині Андрій Гірняк у липні цього року провів дослідження того, як мешканці області ставляться до питання купівлі-продажу землі. Каже, соціологи опитали 2 тисячі осіб різного віку, які живуть у містах і селах. Питання вільної купівлі-продажі земель сільськогосподарського призначення в Тернопільській області підтримує лише 22% від всіх мешканців. 55% респондентів виступають категорично проти такої ініціативи, і ще 23% мешканців Тернопільської області не визначилися з цього питання. Мешканці сіл в абсолютній більшості не підтримують ідею вільного продажу, це 62,8%. А мешканці міст менш категоричні щодо заборони торгівлі землею у найближчому майбутньому. І становить це тільки 46,1%. За словами Андрія Гірняка, похибка дослідження становить 1,7%. На території Тернопільщини 1 мільйон і 48 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. З них, за його словами, більшу частину, 820 тисяч гектарів, зараз орендують аграрії. Володимир Стахів розповідає, про що йдеться у законопроекті про обіг земель. Хто має право купити землю, будемо казати, насамперед? Це громадяни України, українські фірми, інші юридичні особи,
іноземцям даним законопроектом забороняється купівля землі. Разом з тим, якщо вони набули право власності землі по спадковості, вони зобов'язані протягом одного року її провести відчуження. Один єдиний ризик – юридичні особи, які зареєстровані в Україні, мають право купляти землю. І тут питання в засновниках юридичних осіб, саме більше побоювання, щоб менше було іноземців. Тому що, будемо казати, аграрії піднімали цю землю, в свій час ми навіть доплачували за те, щоб розорованість була більша, а сьогоднішній день досить хороші землі можна купляти вже безпосередньо. В законопроекті передбачено, що в межах області може бути придбано в одних руках до 15% землі. Якщо говорити по нашій області, це в межах 157 тисяч гектарів. Один гектар землі сільськогосподарського призначення на Тернопільщині зараз коштує мінімум 22 тисячі гривень, каже Володимир Стахів. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Розгорнуті результати соціологічного дослідження того, як люди ставляться до купівлі-продажу землі, ви зможете переглянути на нашому сайті UA-Тернопіль. В Тернополі в аварії загинув чоловік. Вчора ввечері близько 23 години водій легківки «Peugeot Partner» вулицею Миколинецька виїхав через зустрічну смугу на протилежне узбіччя, не впорався із кермуванням і в'їхав у стовп. Чоловік загинув на місці автопригоди до приїзду швидкої. Ще одну пасажирку із закритою черепно-мозковою травмою і травмою тазу доправили в Тернопільську університетську лікарню. Ще одна аварія трапилася вчора в Козові. Водійка автомобіля Volkswagen Golf теж не впоралася із кермуванням. З'їхала на узбіччя дороги та врізалася в електроопору. Внаслідок зіткнення травмувалися двоє дітей водійки. Шестирічного хлопчика не госпіталізовували. У нього забійна травма голови та лівого стегна, двомісячну дитину з закритою черепно-мозковою травмою, набріком головного мозку, травмою живота і грудної клітки поклали в реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. За словами заступниці головного лікаря Алли Філюк, зараз дитина на штучній вентиляції легень. За словами речника Нацполіції Сергія Крети, у жінки водійки відібрали кров на вміст алкоголю. Дві автопригоди правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості або тяжке тілесне ушкодження. Із гострою кишковою інфекцією у Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги уже 11 людей. Всі вони потрапили до лікарні після святкування хрестин в ресторані «Аляска» в Тернополі. З 30 вересня їх почали госпіталізовувати, розповіла завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. За її словами, лікарі підозрюють зараження сальмонельозом. Результатів бактеріологічних досліджень ще немає, розповіла речниця Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. Зараз у цій службі готують розпорядження про тимчасове закриття ресторану. Тернопільські правоохоронці вчора відкрили кримінальне провадження щодо отруєння відвідувачів ресторану «Аляска» в Тернополі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, провадження відкрили за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням і масовим отруєнням. 29 вересня в ресторані «Аляска» в Тернополі родина Олександра Астряба святкувала хрестини. Про те, що гості отруїлися і потрапили до лікарні, він повідомив новинам. П'ятнадцять художників із Центральної і Західної України беруть участь у благодійному мистецькому пленері у Зарваниці. Розпочався він 23 вересня і триватиме до 6 жовтня. У цей день учасники безкоштовно передадуть свої мистецькі твори Марійському духовному центру. Це будуть портрети гетьманів української держави, розповів організатор пленера, художник Микола Шевчук. За його словами, такий захід організовують вшосте. Сьогодні на події перебуває наша знімальна група. Тож більше про це дивіться у наступному випуску новини о 17 годині, а також на нашій Facebook-сторінці. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17 годині. Залишайтеся із нами, щоб не пропустити.